Сезон літніх ягід в розпалі. На торгових майданчиках просто неба на Закарпатті можна купити все. І черешню, і суницю, і полуницю, і малину, і навіть смородину. Кінець червня цьогоріч – пік сезону ягід на Закарпатті. Адже на прилавках ще залишились плоди полуниці та суниці, і вже видніються на них малина та смородина. Що продаємо? Грибочки продаємо по 80 гривень, черешні по 30 гривень літра, малина по 40, сережки. Ну, все продаємо своє. Звісно, все власне, все зібрано є вдома. Земляника, малина, ягода, черешня, то все своє. 100 гривень півлітрова баночка земляники, 25 гривень півлітровий стаканчик малини, 50 гривень літрова баночка клубніки, 40 гривень баночка черешні. Як бачимо, ціни на ягоди цьогоріч рекордно високі. І це при тому, що Закарпаття – столиця українського садівництва. Продавчині розповідають, весна-літо 2020 несприятливі як епідеміологічно, так і погодно. Цьогоріч і на черешню, і на вишню, і на ягоди, і на нас. Цей рік вплинув дуже погано. У загальному. В державі, і в людей, і в сім'ях, і на землі. Он видите, що Бог з неба, що нам дає. Звісно, щоб впливала. Дивіться, вона вже вся гниє. Вся клубніка, вона починає гнити. Черешня, вона вся гниє, то же саме. Її треба перебирати, щоб можна продати. Але в нас товар відповідає своїй ціні. Жінки розповідають, продати плоди можна, покупців вистачає. Але додають, задоволення від торгового процесу не отримують, роблять це, бо вимушені. Є, якби не було покупців, тут би людей стільки не було. Нехай нам дають по 10 тисяч гривень пенсії, сидіти тут не будемо. Будемо сидіти біля внуків, біля правнуків, то що має. Життя дуже дороге. Тому і ягоди сьогодні задоволення не з дешевих, та точно з корисних і дуже смачних.